Повідомлення по лінії 102, що невідомий намагається проникнути до обмінного пункту. Вони там за ручку там намагалися відкрити, потім вони газом забризкали охоронця, а потім одразу поступає повідомлення про вибух у під'їзді, якраз поряд цього обмінного пункту. Прибувши на місце, бачили так, тут був вибух, вже на місці були бригади пожежної, була швидка, а бригада пожежних винесли через вікна 7 чоловік, таких немає, а охоронець просто дуже забили газом, а в принципі все. Студія.